Екстремістський портрет Путіна незаконним в РФ визнали відомим у світі портрет свого вождя з яскравим макіяжем. Роботу внесли до списку екстремістських матеріалів. Оновлений перелік з'явився на сайті Мін'юсту Росії. Це зображення ще 2014 року опублікував у себе на сторінці користувач соцмережі ВКонтакті, дехто Олександр Цвітков. Нині цей акаунт заблоковано за порушення правил сайту. У Мін'юсті РФ пояснили, що за задумом автора плакат є натяком на нетрадиційну сексуальну орієнтацію російського президента у прямому чи в переносному сенсі.